Джуан Зи, одягнений в залатаний полотняний халат, взутий у сандалії, підв'язані нитками, проходив повз правителя царства Вей. «Як же погано вам живеться, шановний!» – здивувався цар. «Я живу бідно, але непогано!» – відповів Джуан Зи. «Мати шлях Дао і його силу, і не перетворювати їх в життя – ось що означає жити погано!» «Одягатись в залатаний халат і носити діряве взуття – це означає жити бідно, але непогано. Це називається народитись в недобрий час. Чи доводилось вам бачити, ваша високосте, як лазить по деревам велика мавпа? Вона без особливих зусиль вилазить на кедр чи камфорне дерево, швидко стрибає з гілки на гілку, та так, що лучник не встигає прицілитись у неї. Однак, потрапивши в зарості колючого терену, вона ступає обережно, незграбно і дивиться у всі боки, часом втрачаючи рівновагу. Справа не в тому, що їй доводиться докладати більше зусиль чи що м'язи її ослабли. Просто вона потрапила в непритаманне їй середовище і не може показати усе, на що вона здатна. Так і людина. Варто їй опинитись біля дурного керівника та чиновника, та навіть якщо вона дуже хоче добре жити – чи зможе вона досягнути бажаного?